Ранок добрий, це новини на Інтері. Говоримо про всі важливі події станом на 9 годину. Мене звати Ольга Сас. На сході попередньої доби ворог 11 разів порушував режим тиші. Окупанти били з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Під ворожими обстрілами опинилися позиції об'єднаних сил біля Талаківки, Павлополя та Лебединського. З БМП і протитанкових гранатометів атакували поблизу Новоолександрівки і Кримського. В українському війську без втрат. За даними розвідки, одного бойовика знищено, 5 поранено. Детальніше про ситуацію на передовій розповідає Ігор Левинок. Прифронтова Мар'їнка. Ворог вдарив по цьому населеному пункту з артилерії. Загалом бойовики випустили близько 20 снарядів. Постраждало зо півдесятка осель мирних мешканців. Бачите, люди фактично залишилися без даху над головою. Пенсіонерка Людмила зі сльозами на очах розповідає, у цій хаті мешкає її дочка з двома онуками. Коли земля почала здригатися від вибухів, діти спали в кімнаті. Якби снаряд поцілив на метр ближче, сталося б непоправно. Да, были здесь, их завалило, они даже не могли выйти. Я живу не здесь, я живу ниже на улицу, туда чуть-чуть дальше. Она звонит 5 часов, криком кричит, я поняла, что-то случилось, потому что я уже не спала, слышно было выстрелы, стреляли громко. Дві дівчинки віком 9 та 11 років разом із матір'ю дивом вбереглися. Пан Володимир мешкає по сусідству. Каже, такого потужного обстрілу тут давно не було. Снаряд вибухнув біля сараю, повибивало шибки. Дивом ніхто з людей не постраждав. Чоловік каже, саме тоді пішов з дому на роботу. Що іменно чітко по домам били? Ні, такого, допустимо, не було вже, ну, года 3. Це от найсвіже. Дружина Володимира, пані Наталя, з сином встигла забігти у підвал. Сиділи, ревіли, во всякому случаю я ревіла. Пересиділи, дуже було страшно. Після 14-го року, не знаю, 14-15 у нас було страшно. Армійці кажуть, цілковитої тиші у Мар'їнці жодного дня не було. Щойно темніє, немов за розкладом, бойовики починають поливати свинцем з кулеметів. А отак вдарити з гармат по мирним мешканцям – це військовий злочин. Це була зброя більше 100-го калібру. Тобто, можливо, це були артсистеми, а можливо, це був і танк. Єдине, в чому військові не сумніваються, обстріл був прицільний. Будь-яке перемир'я вони використовували для вигідних своїх цілей, для якогось переміщення, для модернізації своїх позицій, для відпочинку особового складу. А це перемир'я вони використали, на жаль, так. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Віталій Юденко, телеканал «Інтер». На Донеччині через вибух загинув чоловік. Житель селища Велика Новосілка знайшов снаряд біля річки, приніс додому і вирішив розібрати. Саме тоді боєприпас і рвонув, повідомляють у поліції. Чоловік помер у лікарні від численних травм. Правоохоронці закликають жителів прифронтових територій не чіпати підозрілих предметів, а повідомляти про них до поліції або ДСНС. У Дніпрі з вікна багатоповерхівки чоловік відкрив вогонь по перехожих. Постраждав пенсіонер, йому куля поцілила в голову. Нападника поліція затримала, у нього вилучили пневматичну гвинтівку. Докладніше в нашому сюжеті. Це сталося у провулку Парусний. Стріляли з вікон ось цього будинку. Тут з вікна стріляв, там по прохожим. Я не знаю, я точно не можу. Сразу говорили, що в ребенка какого-то що-то там попали. А потом двух мужичков, как будто одного ранили, а второго там что-то, или курточку, или кофту пробил только. До лікарні потрапив 60-річний Олександр. Після медичного обстеження чоловіка відпустили. Про обставини інциденту ми хотіли розпитати його особисто, однак вдома не застали. Сусіди розповіли, Олександр почувається вже краще. Да, все хорошо. Я, ви знаєте, ну, мій сусід, мені все хорошо. Живий, значить, нормально. Да, стрілка затримала поліція. Ним виявився 42-річний чоловік. У нього вилучили пневматичну рушницю, зброю відправили на експертизу. Чому затриманий цілився по перехожих, невідомо. Правоохоронці наразі це не коментують. На даний час ми не будемо коментувати саме мотиви, чи дійсно ця особа намагалася влучити по людях. Бо це було просто з вікна такі постріли. Найближчим часом йому буде оголошено про підозру і поки з ним працюють слідчі. Люди кажуть, у районі постріли чують не вперше. І 60-річний Олександр не єдиний постраждалий. Всі возмущені, удивлені, напугані. І всі з уверенністю, що чоловіку, який стріляв, нічого не було. 3 роки назад був прецедент. Чоловік вистрілив, просто бігав по тупику маршрута, ловили всі.
Полиция не могла, не вовремя приехали, уже общественность, водители маршруток его задержали. На следующий день выпустили. Наразі зі стрілком працюють правоохоронці, чоловікові загрожує до 7 років в'язниці. Олена Медлюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро. Побиття черкаського журналіста Вадима Комарова розслідуватимуть як замах на вбивство. Про це повідомили у поліції. Нагадаю, невідомі напали на чоловіка у ніч проти 4 травня у центрі Черкас. Його непритомного з травмою голови знайшли перехожі. Після операції Комаров упав у кому. Однією з версій нападу правоохоронці розглядають професійну діяльність потерпілого і просять свідків допомогти у розслідуванні. На Київщині застрелили заступника начальника відділу поліції майора Антона Павленка. Інцидент стався у Баришівці в місцевому кафе. Правоохоронець перебував у закладі поза службою, а коли вийшов на терасу, у нього поцілив невідомий. У Києві та області поліція оголосила оперативний план «Сирена», розшукують причетних до злочину. Вбили працівника поліції, який не перебував на службі. Він відпочивав в колі друзів. Святкував свій день народження і день народження тільки що народившихся свого сина. Близько 3 години ночі він вийшов з приміщення закладу на терасу і там пролунав смертельний постріл. Куля потрапила йому в шию. Лікарі, на жаль, врятувати життя не змогли. 41 людина загинула внаслідок авіакатастрофи російського літака в московському Шереметьєво. Ще 6 у лікарнях, 3 з них у тяжкому стані. Чи були на облавку українці, з'ясовує вітчизняний МЗС. Причину пожежі намагаються встановити експерти. Детальніше далі в сюжеті. Через 25 хвилин після злету Суперджет 100 екстрено сів у Шереметьєво. З літною смугою він мчав уже охоплений полум'ям. Причину займання з'ясовують. Лайнер подав сигнал лиха одразу після злету і став заходити на вимушену посадку. Ударився шасі, а потім носом об смугу і загорівся. Люди спускалися надувним трапом. Дуже благодаря цього однесу я залишився жити. Дівчатки стояли в приміщенні, де був газ, де було темно, де було... Сама висока температура, вони оттуда витаскують людей. Бортпровідники до останнього витягали пасажирів із охопленої вогнем хвостової частини. Усього загинула 41 людина, 37 вижили. На борту самоліта знаходилось 73 пасажира і 5 членів екіпажу. В настоящее время 28 пасажирів знаходяться в терміналі аеропорту. З ними, як я вже сказала, працюють слідчі і психологи. Тяжесть состояния в основном определяется термоингаляционной травмой и отравлением продуктами горения. Кроме того, у пациентов есть множественные травмы, в том числе и туловища, рук, ног. Нині роботу Шереметьєво відновили. Родинам загиблих і постраждалим пообіцяли компенсацію. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. До 33 зросло число жертв циклону Фані в Індії. Ще 300 людей постраждали. Рятувальники кажуть, загиблих могло бути й більше, якби не масова евакуація. Вчасно свої оселі полишили понад 1 мільйон людей. Ураган налетів на Індію у п'ятницю, зруйнував тисячі будинків, пошкодив дороги та лінії електропередач. Фані став найпотужнішим циклоном у країні за останні 20 років. Північна Македонія обрала нового президента Стево Пендаровський. Він – кандидат від керівного соціал-демократичного союзу. За попереднім підрахунком, він набрав майже 52% голосів. Його суперниця, опозиціонерка Гордана Сіляновська-Давкова – 45%. Новообраний президент обіцяє почати переговори про вступ країни в ЄС і НАТО. Це стало можливим після угоди з Грецією про перейменування держави на Північну Македонію. Дональд Трамп заявив про підвищення тарифів на китайські товари до 25%. Щоб посилити тиск на КНР для укладання нової торговельної угоди, переговори щодо якої забуксували. Нагадаю, економічні відносини між Вашингтоном та Пекіном погіршилися торік, коли США запровадили низку нових мит, зокрема, на чималий перелік китайської продукції. За останніми даними, загальна вартість імпорту з КНР, проти якої адміністрація Трампа запровадила мито, – 250 мільярдів доларів на рік.
У Запоріжжі котів визнали частиною міської екосистеми. Що це означає та як тепер зміниться життя чотирилапих? Далі в сюжеті. Я так розумію, що тепер всі коти міста Запоріжжя, як кажуть, під охраною Запорізької міської ради. А я, типу, буду котячим батьком, ну щось так. Ось так весело і одностайно. Запорізькі депутати голосують за те, що коти віднині – частина місцевої екосистеми. Відповідна електронна петиція набрала необхідну кількість голосів. Це означає, що пухнастики можуть вільно жити в підвалах, на горищах та взагалі будь-де. В першу чергу петиція була створена за участившихся случаїв заживо замурованих котів і кошек в підвалах. Нещасні тварини не могли вибратися наружу. Там погибали мучительною смертю. Це недопустима жорстокість. В інтернеті чимало відео, де коти в прямому сенсі з тих чи інших причин опиняються за справжніми ґратами. Така жорстокість обурила городян, і вони звернулись до депутатів, аби ті законодавчо захистили тварин. Председателі ОСМД, скажімо так, не зможуть уже просто так взяти і заварити, скажімо так, унічтожити заживо цих животних. Тобто, існує рішення городської міської ради, яка, ну, з яким будь-який чоловік може підійти, визвати поліцію і, скажімо так, остановити ці дії. До того ж, кажуть активісти, від котів у місті неабияка користь. Вони ловлять криз, якщо підвали не замуровувати, і тут не буде мишей, тут не буде гризнов, це добре. Там, де мешканці будинків будуть товаришувати з вуличними тваринами, кажуть комунальники, можна створювати такі собі котобудинки, а підгодовують пухнастих усі небайдужі. І саньки. Виходи. Є й ті, хто терпіти не може котів. У нас у дворі жило около 8 білок. Де хоч одна білка? С'їли, коти с'їли. Та як би там не було, але тепер запорізькі коти в законі. Після Києва, Дніпра та Харкова місто стало четвертим, де ці тварини – невід'ємна частина екосистеми. Олексій Пшемиський, Сергій Бордюже, Ігор Воробій, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Квіточе середньовіччя на Закарпатті. У Чинадіївському замку Сент-Міклош відшумів фестиваль квітів. Зали стародавньої фортеці прикрасили 30 тисячами троянд і дивовижними флористичними композиціями. Усе бачили наші кореспонденти. Квіти скрізь, на стінах та підлозі, підвішені до стелі у відрах і навіть як прикраса у волосі. Це композиція сучасної невести, яка зроблена з очерета. І чосаного. І тут присутствує 50 троянд. Цьогоріч фестиваль кохання та квітів у Чинадіївському замку Сент-Міколаш зібрав кілька десятків флористів з усієї України. Фортеця розквітла трояндами. Аби прикрасити споруду, використали майже 30 тисяч квітів. Композиції, крила, гойдалки, колекції, одягу з шишок, берези і навіть моху. Щоб створити таку красу, флористам доводиться опановувати не лише ботаніку. Нужно, конечно же, понимать, что ты работаешь не только с цветами, но и с проволокой, с лестницей, с дрелью, с какими-то там лобзиками. Ну, в общем, очень-очень всего много. У самому замку панувала справжня атмосфера середньовіччя. Кінський тупіт та скрип карети у дворі. І скрізь лицарі, вельможі, пащі та справжній герцог і герцогиня. Нащадки Габсбургів, арцгерцог Шандор та Грета Маргарет прибули на фестиваль з Австрії. Уперше ми побували тут минулого року і раді, що це все відбувається завдяки дружбі. Сподіваємося, що така справа сприятиме миру. Тут фантастично, дуже тепла атмосфера. Ну а мешканець цього середньовічного замку Йосип Бартош каже, організував фестиваль з однією метою. Тільки одне враження – це враження кохання, щоб воно вразило всіх і дуже глибоко. Саме любов – те, що панує в цьому замку. Та чи вдалося передати енергію кохання кожному? Відвідувачі стверджують – на всі 100%. Нас переповнюють враження та емоції, що ніколи подібного не бачили. Це чудові і дуже романтичні моменти. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. Столітній конфлікт між Японією та Південною Кореєю допомагають врегулювати не політики, а музиканти. Дедалі більше молодих японців переїздять до сусідньої країни, щоб стати там зіркою естради. Про корейську культурну експансію – далі в сюжеті.
17-річна японська школярка Юка Хасумі вже кілька місяців не відвідує школу. На початку року дівчина поїхала до сусідньої Південної Кореї з мрією стати айдолом. Якщо я пройду прослуховування, тренуватимусь днями і ночами, доби стями. Айдолами в Кореї називають зірок естради, які стають справжніми кумирами молоді. Однак, щоб завоювати популярність, артистам потрібно пройти серйозну підготовку. Перш ніж вийти на сцену, кожен артист у Південній Кореї кілька років по 15 годин на день тренується у спеціальних студіях, повністю відмовившись від особистого життя. Я зможу дебютувати лише тоді, коли мої професійні навички будуть відточені до найвищого рівня. Тяжкі зусилля виконавців недаремні. Корейська поп-музика, або як її ще називають кей-поп, уже вийшла за межі рідної країни і завойовує серця фанатів у всьому світі. Особливо в Японії. Попри складну політичну ситуацію між країнами, дедалі більше молодих японців захоплюються корейською культурою. Моє покоління більше цікавиться косметикою, модою та музикою, ніж політикою. Тож ми добре ставимося до Південної Кореї. Хоча старше покоління переважно іншої думки. Їх більше, ніж нас, бентежать політичні суперечності минулого. Дипломатична напруженість між країнами триває вже більш ніж сотню років. Від 1910 до 45 року Корея перебувала під владою Японської імперії. Деякі корейці досі не можуть пробачити країні вранішнього сонця, роки колоніального ярма та жорстоке поводження з жінками за часів Другої світової. Якщо у повоєнні роки ці країни вважалися політичними ворогами, сьогодні ситуація змінюється. Японці люблять BTS, Twice та інших корейських артистів. Вони популярні тут. Хоча є певні історичні дати, у які влада забороняє запрошувати до країни корейців. Та все ж більшість завжди рада виступам кей-поп-зірок. Їх тут люблять. Корея також стає дружелюбнішою до свого сусіда. Троє з учасниць найпопулярнішої жіночої групи Twice – японки. А ще любов корейців завоювало нове талант-шоу, у якому беруть участь дівчата з Японії. Найкращі з них увійшли до складу групи, яка виступає з концертами в обох країнах. Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер. Від Термінатора до Пікачу. Французьке місто Шасіє вітає в себе косплеєрів з усіх країн світу. Фанати «Зоряних війн», аніме, коміксів та інших творів сучасної культури зібралися на косплей-фестивалі, щоб показати костюми своїх улюблених персонажів, які створили власноруч. До події учасники готувалися кілька місяців, підбирали тканину та склеювали докупи кілограми картону. Косплей потребує вміння не лише створити схожий костюм, але й перевтілитися у персонажа. Адже ми прагнемо до абсолютної схожості і ззовні, і в поведінці. Тож ми ще й трохи актори. Таким видався ранок понеділка. О 12-й буде наступний випуск новин. Я прощаюся до завтра. Вдалого вам дня і успішного робочого тижня.